В Україні відкриють ще один альтернативний коридор для експорту зерна. Його анонсував міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Збіжжя транспортуватимуть залізницею для того, щоб максимально збільшити пропускну спроможність експорту, зазначив урядовець. А от на питання, чи залишиться актуальним функціонування Чорноморської зернової ініціативи, міністр відповів, що дослівно – надія помирає останній. І про проблеми українського експорту далі буду говорити з Тарасом Качкою, заступником міністра економіки. Я вас вітаю, пане Тарасе. Слава Україні! Доброго дня, героям слава! Отже, сьогодні стало відомо, що Болгарія до грудня заборонить імпорт українського соняшника. Раніше ця країна підтримала скасування заборони на українську агропродукцію. А поясніть нам, а що змінилося, в чому причина, яких збитків заборона на імпорт соняшника може завдати нашій економіці? Ну, насправді ця новина є досить недоречним перекладом з болгарської мови. В український інфопростір вона потрапила. З звіту про телефонну розмову двох міністрів аграрної політики в Болгарії насправді є така антагонізм певний всередині аграрної індустрії. Частина вирощувачі насіння соняшнику зацікавлені в меншому імпорті насіння соняшнику. Болгарські виробники соняшникової олії навпаки зацікавлені в імпорті українського насіння соняшнику. Подібна проблема існує в українському сільському господарстві, оскільки в нас є і велике виробництво насіння соняшнику, і великі потужності з виробництва соняшникової олії, яка є одним з найбільш прибуткових товарів нашого експорту в цілому. І тому очевидно, що я би не сказав, що в нас є великі, тобто ми більше зацікавлені в переробці насіння соняшнику в Україні, тому ми не дуже тішимось тим обсягам експорту саме насіння соняшнику. У нас зазвичай до війни було дуже в невеликих обсягах, кілька сотень тисяч експорту насіння соняшнику, і то це було достатньо критично для в галузі виробництва соняшникової олії. В 22-му році ми експортували кілька мільйонів тонн, але це було пов'язано саме з тим, що багато олійно-екстракційних комбінатів не працювало або працювало з перебоями, тому фермерам треба було отримувати виручку від того соняшнику, який був вирощений. Але ми насправді зацікавлені в тому, щоб соняшник перероблявся в Україні, тому заяви щодо соняшнику нас цікавить найменше. І крім того, у нас насправді є дуже гарне порозуміння з болгарською стороною щодо того, яким чином збалансувати оці інтереси, які є однаковими і в Україні, і в Болгарії щодо насіння соняшнику. Тому там нема жодних сенсацій. Це заголовки, які просто з'явилися через не дуже акуратний переклад новини з болгарської мови. А як вона звучить, якщо точно? Це була новина про розмову двох міністрів аграрної політики з приводу того, який діалог відбувається всередині Болгарії, який діалог відбувається всередині України. Ми і далі працюємо по тому сценарію, який був домовлений між Україною і Європейським Союзом, і в тому числі з Болгарією, про те, що ми узгоджуємо ті обсяги, які ми експортуємо по насінню соняшнику спільно, і цей механізм буде далі працювати. В рамках його можна зменшити або збільшити цей експорт в залежності від того, що буде потрібно партнерам, тобто нам і Болгарії в даному випадку. Дякую за роз'яснення. І згадалося теж складнощі перекладу в стосунках на аграрну тему з Польщею. Там теж були такі зауваження, що не зовсім так переклали Дуду. Але, тим не менш, українсько-польські зернові непорозуміння, вони тривають. До виборів у Польщі заяви щодо експорту можуть стати ще більш різкими, але потім ситуація буде вирішена. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. На якому ми етапі знаходимося зараз? І от які головні тези почули цього тижня ви? Які наслідки така блокада має для економіки обох країн? Тобто бонуси для Польщі, втрати для нас? Чи все ж таки можливо досягнути консенсус? Очевидно, що консенсусу можна досягти, тому що є системи аграрні України і Польщі, які розвиваються
взаємодія яких розвивається набагато глибше, ніж собі уявляють чиновники і політики. Тому все те, що ми чуємо в публічному просторі, це такий діалог політиків, діалог державних діячів. І виходить, що наш такий обмін думками, він є насправді такий не стільки міждержавний, скільки спільний про сільське господарство українське і польське. Очевидно, що ми вважаємо дії польського уряду помилковими по відношенню до польських фермерів. Польський уряд вважає, що навпаки, це рішення, яке вони застосували, обмежуючи українську продукцію, є надзвичайно ефективним. Ми тут абсолютно не згодні, але очевидно, що менш-більш раціональна розмова почнеться після проведення виборів, і я думаю, що наші аргументи, наші пропозиції, вони все ж таки будуть взяті за основу для того, щоб знайти вихід з цієї ситуації, тому що очевидно, що заборони, запроваджені польською стороною, заводять нас в глухий кут потенційного якогось такого торгового взаємного обмеження, яке буде шкідливим для польських фермерів більше, ніж для українських. Але тут очевидно, що ситуація в цілому є непростою, тому що треба розуміти, що будь-яке втручання в товарообіг, воно створює великі проблеми не лише для виробників зерна, але й для транспортних компаній, для всієї логістики, для комерції, для споживачів цього зерна, тому що це теж аграрні компанії, дуже часто які виготовляють або продукцію для споживання людини, або використовують зернові для кормів, для тварин, і теж аграрної продукції. Тому очевидно, що заборони, вони не створюють ніякого позитиву для польської системи сільського господарства. Очевидно, що нам потрібна дуже спокійна розмова на цю тему, дуже чутливо. В умовах передвиборної кампанії шансів на таку спокійну розмову немає, але це не означає, що ми не повинні артикулювати своїх інтересів, які в даному випадку полягають в тому, що нам потрібно вільний імпорт з Польщі і вільний експорт до Польщі. І це насправді є така доволі доросла і нормальна пропозиція з боку України. От 50 мільйонів тонн на рік обсяг експорту, який теоретично не викличе запитань в ЄС та цілком реальний без зернового коридору. Таку цифру називають в Міністерстві агрополітики та продовольства. А за вашими точкою зору, якими є оптимальні обсяги експорту? Мова йде про зернові зараз, тобто треба розуміти, що коли ми говоримо про аграрну продукцію, в нас є великі обсяги суто зернових і олійних культур. Це пшениця, кукуруза, пишу про ячмінь, це зернові, там є нішеві культури, це насіння соняшнику і ріпаку, і соя, як такі олійні культури, і їх справді ми прогнозуємо на рівні більш ніж 50 мільйонів. Останній прогноз, найсвіжіший, був на районі 56 мільйонів потенційного експорту, що означає, що нам потрібно надзвичайно сильно збільшувати транспортні потужності і транзитні потужності через територію сусідніх країн, той коридор, через який вже пройшло 5 суден з Одеси до Одеси, без існування Чорноморського зернового коридору. Але до цього треба додати ще принаймні 10 мільйонів олій, які виробляться в Україні, і шротів, як продукту, який залишається як результат виробництва олії, є важливим продуктом для кормовим продуктом для тваринництва, які користуються попитом по всьому світу. І це, не беручи до уваги такі продукти, як там молочна продукція, фрукти, овочі, м'ясна продукція, яка теж йде на експорт в досить великих обсягах. Тому насправді завдання щодо забезпечення належної логістики транзиту є надзвичайно високими і для України, для української аграрної економіки. І тому ми зосереджені в діалозі з партнерами, особливо з Румунією, щодо налагодження максимально ефективного
транспортування цієї продукції. Це і транспортні коридори, там Україна, Молдова, Румунія, щодо максимального використання залізниці, автомобільних, в річкових портів на Дунаї, які Росія постійно обстрілює, в активізація коридору небезпечного з одеських портів, який вже показав, що може працювати. І відповідно, там ми бачимо, що навіть ціни на страховку цих вантажів, цих суден і вантажів меншають. Відповідно, насправді в нас є гарні перспективи, хоча всі вони потребують дуже складної, кропіткої, але водночас і динамічної роботи. Тому насправді це зернова дискусія між нами і Польщею, і інші там і ще якими сусідніми країнами. Це можливо навіть до певної міри другорядне питання в порівнянні з тим експортом, який нам потрібно забезпечити в треті країни, тому що Європейський Союз, як би голосно не звучала критика з боку сусідніх держав, але Європейський Союз дуже сильно потребує української кукурудзи і пшениці, і ми будемо бачити, що попит буде і далі зростати. Також треті країни, ми бачимо велике контрактування з боку Китаю в регіоні Північна Африка. Ну, тобто тут насправді Україна і далі лишається глобальним гравцем, і нам потрібно за будь-яких обставин забезпечити можливість торгувати глобально цією продукцією. Пане Тарасе, я вам дякую за те, що мали можливість до нас доєднатися, і за вашу розповідь. Це був Тарас Качка, заступник міністра економіки.